Верховна Рада призначила нову міністерку соціальної політики України. Нею стала людина з Офісу президента Оксана Жолнович. За призначення Жолнович проголосували 282 депутати. Нагадаю, 15 липня міністр соціальної політики Марина Лазебна подала у Верховну Раду заяву про відставку. 18 липня Рада підтримала заяву про звільнення Лазебної. А до Верховної Ради надійшло подання прем'єра Дениса Шмигаля про призначення Оксани Жолнович. До затвердження на нову посаду Жолнович керувала департаментом соціальної політики та охорони здоров'я в Офісі президента.